Росіяни масово тікають від Севастополя до Джанкоя, до Феодосії та Керчі. Щодня квітне українська бавовна, і це насправді лякає загарбників. Про настрої окупантів наша Ельвіна Саїдбулаєва розпитала своїх кримських земляків, і вони передали нам звідти ексклюзивні кадри. Дивімося. Бавовна в Криму квітне і квітне, а тепер над нею ще й літають невідомі залізні пташки – безпілотники. Місцеві це спостерігають кілька разів на тиждень. Ахімія! Від російської окупації українці там уже втомилися. Молодь відкрита та впевнена висловлює свої погляди. Ось, до прикладу, Севастополь. Студент вивіз у кімнаті український прапор, а це – центр Ялти. Пропагандисти проводять опитування і отримують чесну відповідь. Ви лібаєтесь з контрнаступлінням? Ми за Україну. Щоправда, у найкращих традиціях диктаторів. Хлопця потім затримали і змусили вибачитися на відео. Але окупантів на півострові не підтримують і люди похилого віку. До телеканалу «Ми Україна» ексклюзивно потрапив аудіозапис розмови жителя Сімферополя зі співробітницею Всеросійського центру вивчення громадської думки. Чоловік назвався Бекіром, йому 64 роки. Більшість питань пов'язані з війною в Україні, яку розпочала Росія. Деятельность президента России вы одобряете или не одобряете? Не одобряю. В чьих интересах действует президент Владимир Путин? Я не медик. Если я был бы психиатром, я был более точный ответ дал бы. Какие события последних дней, связанные с военной операцией, привлекли ваше внимание? Вам запомнились? То, что Киев взяли за 3 дня, мне больше всего понравилось. Чего больше всего не хватает российской армии для победы в спецоперации? Современного оружия, боевой техники, боеприпасов. Стиральных машинок им не хватает. Бавовна лякає росіян так, що вони виїжджають з Криму. Кілометрові затори і годинні огляди машин на Керченському мосту. А з Севастополя вилетів російський урядовий спецборт. Про це свідчать дані порталу FlightRadar24. Працівники топ-сектору отримали вже рекомендації виїхати на певний час на територію РФ, для того, щоб убезпечити себе та сім'ї. Сім'ї багатьох високопосадовців окупаційних адміністрацій вже вивезені. З північного Криму росіяни перевезли техніку ближче до заходу. В Сімферополі зафіксовано перевезення зубів дракона, яким ворог облаштував оборонні позиції. А з Севастополя до Росії, зокрема Новоросійська, ворог перемістив бойові кораблі. Так, вважають УГУР, намагаються уникнути їх знищення. Ми бачимо перекопаний Крим, ми бачимо траншеї, в тому числі на півночі. Тобто сценарій відходу на північ півострова ворогам вже розглядається як один з можливих. Крим використовується як такий крупний логістичний хаб. Із Криму, в тому числі, техніка йде на окуповані території півдня України. Тому ми там постійно спостерігаємо передислокацію техніки ворога. Те, що звільнення Криму від окупантів неминуче, впевнені як росіяни, так і кримчани. Але лідер кримських татар не виключає, що це може відбутися і військовим шляхом. Тому радить кримським татарам та українцям бути трохи далі від військових частин. Українська армія – це не російська армія. Вона по мирним об'єктам бити не буде. Там є десь около 146 або 148 воєнних об'єктів. В першу чергу вони будуть. Ну, вони вже почалися там. Военные склады, там все-таки они уже сами по себе взрываются, потому что не там курят, поэтому. Советую нашим соотечественникам держаться подальше от этих военных объектов, аэродромов. И, конечно, у кого есть возможность, сделать себе убежище. Мы одним словом готовиться к тому, что все-таки украинская армия войдет в Крым. За час окупації до Криму заїхало до мільйона росіян. І вже скоро, коли півострів звільнятимуть Збройні сили України, росіяни, які не встигли покинути Крим самотужки, відворятимуть. Ельвіна Сідбулаєва, Макс Клопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.